думки були про те, щоб вижити. Я зрозумів, що я хочу жити, мені треба вибиратися звідтіля, і так себе мотивував. 25-річний Павло – парамедик. Розповідає, вирішив ним стати у 2016-му, коли навчався в одному із харківських університетів. Я хотів допомагати. Я не просто бути бійцем, який виконує там якісь тактичні задачі, а бути ще чимось корисним. З того часу Павло почав проходити різні тренінги та навчання, а паралельно їздив на передову, де знання застосовував на практиці. Пригадує, коли почалась повномасштабна війна, теж, не вагаючись, поїхав захищати країну. Я приймаю активну участь в бойових діях в складі групи. Тобто я парамедик-стрілець. Порівнюючи ту війну, яка була у 2016-му, і цю війну вже повномасштабну, то да, це набагато складніше, але ми до цього були готові. Павло розповідає, часто доводилось надавати допомогу побратимам, але скількох вдалося врятувати, ніколи не рахував. Не дуже хочеться говорити про те, скільки чого, скільки ти вбив, скільки ти врятував. Тобто це війна, і я просто виконував свій обов'язок. Нещодавно, розповідає Павло, й сам отримав поранення під час мінометного обстрілу на Донеччині. Тоді йому допоміг товариш. Мене дуже сильно оглушило. Коли я почав приходити в себе, я зрозумів, що в мене не працює одна рука. В той час вже я бачив, як один із побратимів накладав собі і товаришу поруч турнікети. Він мене змотивував все-таки вибиратися і евакуюватися. Павло пригадує, поранений йшов до пункту евакуації більше кілометра і таки зміг врятуватись. Зараз проходить лікування та реабілітацію. Каже, хоче якнайшвидше одужати, щоб знову повернутися на фронт. Ми, добровольці, ми знали, на що ми йдемо. Ми знали, що ми можемо, нас можуть вбити або поранити. Нас немає вже куди відступати, ми не можемо відступати. Я сподіваюся, що це буде наша перемога. Обов'язково. Не може бути по-іншому. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.